Шановні журналісти, шановні експерти, вітаю вас на круглому столі, присвяченому проєкту закону «Купуй українські, плати українцям». Дякую, що ви знайшли час для того, щоб обговорити цю надзвичайно важливу для української економіки ініціативу. Це, без перебільшення, один з найважливіших економічних законопроєктів року, який ініційований 31 народним депутатом з усіх фракцій і груп. І, тобто, це не тільки ініціатива радикальної партії, це законопроект, який внесений депутатами від усіх фракцій і груп українського парламенту. Ви знаєте, що він був підтриманий профільним комітетом з питань економічної політики, і ви знаєте, що він був прийнятий парламентом за основу 241 голос. Але та велика дискусія, яка розгорнулася навколо нього, вона, безумовно, потребує дуже відкритої фахової комунікації, обговорення цього в експертному колі і з українськими медіа. Для того сьогодні ми тут з вами. Ми – це я, Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики і підприємництва, заступник лідера Радикальної партії з економічної політики. Це мій шановний колега Анатолій Січ Гіршфельд, народний депутат України, група «Воля народу», виконавчий директор Національного комітету з питань промислового розвитку України. Це пан Дмитро Олійник, голова Ради Федерації роботодавців України. Це Олександр Громика, президент Української асоціації виробників і засновник асоціації за детінізацію економіки. Це Василь Федін, генеральний директор української виробничої компанії суднобудівної «Смарт Марітайм Груп». Сьогодні ми тут з вами для того, щоб, по-перше, донести вам важливу інформацію з перших рук щодо законопроекту, по-друге, щоб відповісти на ваше питання. З вашого дозволу, як один з авторів законопроекту, я коротко акцентую на основних моментах для того, щоб ми мали спільну інформаційну основу, і надам слово своїм шановним колегам. Після того ми відповімо на ваші запитання. Перше питання актуальності. Ну, здавалось би, навіщо взагалі вносити сміливі зміни до законодавства про державні закупівлі, коли тільки нещодавно ми запустили Прозоро, система державних закупівель працює, здавалось би, чого не вистачає, навіщо взагалі зміни? Я хочу повідомити вам, що система державних закупівель на сьогоднішній день – це величезний ринок, який, на жаль, дуже часто і необґрунтовано ми даруємо іноземним виробникам. Причому даруємо разом з робочими місцями українців, з податками, які надходять не до українського бюджету, а до бюджетів інших країн. 275 мільярдів гривень на рік. Це орієнтовний обсяг ринку державних закупівель. Для порівняння, це 12% ВВП або третина видаткової частини українського бюджету. Тобто це величезна сума коштів. За експертними оцінками, імпортна складова державних закупівель в Україні сягає до 38%. При цьому, якщо ми візьмемо з вами закордонну практику, то в США і Японії цей показник менше 5%. В Європейському Союзі імпортна складова в держзакупівлях менше 8%. В Україні до 38%. Більш того, ми вважаємо, що якщо ми врахуємо не тільки наявні державні закупівлі, а ще й потенційні, які нам потрібні для того, щоб оновити рухомий склад залізниці, для того, щоб оновити комунальний транспорт, для того, щоб взагалі реалізувати інфраструктурні проекти, які потрібні країні, як повітря, то ми побачимо, що ця імпортна частка буде ще більше. Що дуже цікаво, це те, що на відповідь на моє депутатське звернення до Міністерства економіки я отримав відповідь за підписом міністра економіки, першого віце-прем'єр-міністра Степана Івановича Кубіва. Я зацитую один абзац з неї. Я питав, яка частка імпортної складової, скільки української продукції, який потенціал імпортозаміщення. Степан Іванович мені відповів, що, зокрема, інформація щодо загальної суми коштів, витрачених через процедури публічних закупівель на закупівлю товарів, вироблених в Україні, та товарів, вироблених за кордоном, в Мінекономрозвитку відсутня. Тобто це просто от вам документ, яким я можу з вами поділитися, який вказує на те, що сьогодні офіційних даних, наскільки ефективно витрачається 12% ВВП або третина бюджету, сьогодні у Мінекономіки, яке має опікуватися розвитком промисловості,
не тільки торгівля, а промисловості, на жаль, такої відповіді сьогодні немає. Для того, щоб виправити це, я звернувся до прем'єр-міністра України з депутатським зверненням і запропонував провести системну загальнонаціональну інвентаризацію державних закупівель, в тому числі на предмет наявності імпортної складової, причому в розрізі товарних груп. І ми, безумовно, зробимо все, щоб отримати такі об'єктивні показники від Кабінету міністрів. Більш того, на жаль, Міністерство економіки намагається ігнорувати цю проблему. Стверджують, що лише 1% учасників закупівель – іноземні компанії. І це дійсно так. Але мова йде не про учасників, а про продукцію. Це принципова різниця. Тож виявляється, що ми, українці, дуже щедрі. Ми виступаємо одночасно донором не лише сировини, талантів для інших країн, а ще й донором грошей, купуючи через держзакупівлі значно більшу імпортної продукції, як частку загального обсягу, ніж це відбувається в інших країнах. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок, і ми в роздаткових матеріалах його теж забезпечимо. Дуже проста ілюстрація. От на прикладі однієї гривні, яка витрачається з державного бюджету. Якщо ми закуповуємо продукцію іноземного виробництва, в якій немає жодної української складової, тобто ні зарплати, ні матеріалів, нічого, вироблено десь за кордоном, да? Нам її продали, наприклад, за 1 гривню. Що це означає? Що в наш бюджет повернеться 0 копійок прямих податків. Це ж зрозуміло. Вони платять податки в своїй країні. Та? Коли ми платимо українському виробнику, наприклад, машинобудівному підприємству, це тільки на першому колі оподаткування до бюджету повернеться 7 копійок прямих податків. Податок на прибуток, на доходи фізичних осіб, на землю, інші податки і так далі. Понад 7 копійок для машинобудівного підприємства. Більш того, з гривні доходу це підприємство 8 копійок віддасть на зарплату українцям. А ті наші з вами співгромадяни підуть в крамниці, куплять щось, там знову будуть податки, там буде додатковий попит для промисловості і так далі. Попит домогосподарств формує 70% економіки. Тобто це є, по суті, понад 15 копійок, які напряму йдуть на розвиток української економіки з гривні, тільки на першому кроці. А далі включається ефект мультиплікатора, який для машинобудування дуже високий. Коли ми купуємо закордонну продукцію, мало того, що ми віддали туди ту ж саму гривню, да, ще поміняли її там на долар, на євро. Оскільки в нас з вами доларів і євро не вистачає, тому що торгівельний баланс 10 років вже від'ємний. Минулого року мінус 7 мільярдів доларів США. Тобто ми за кордоном купуємо значно більше, ніж туди продаємо. Це значить, що купуючи продукцію за кордоном на 1 грошову одиницю, нам її ще треба взяти в борг. І коли ми беремо її в борг, в міжнародних донорів, кредитних інституцій і так далі, то ми платимо середню ставку за валютними боргами 4% річних. Середню ставку. Тобто 4 копійки на рік. Уявіть собі, купили іноземну продукцію, назад в бюджет нуль, робочі місця створили не в Україні, та ще й платимо 4 копійки щороку, розплачуємось за таку свою щедрість і недолугу економічну політику. От вам простий приклад, навіщо потрібний цей законопроект «Купуй українське, плати українцям». Для того, щоб це виправити, ми запропонували модифіковану, вдосконалену модель державних закупівель з обов'язковим врахуванням місцевої складової для частини товарів, для так званих спеціалізованих предметів закупівлі, перелік яких буде затверджуватися Кабінетом міністрів. Я хочу наголосити, що це краща світова практика, тому що в Україні сьогодні понад 99% суто цінові, за системою Прозора. В світі, якщо ми візьмемо, у Франції лише 4% за ціною. В Великобританії 7%, в Нідерландах 10%, в Іспанії 24%. В Німеччині, Австрії, Італії лише кожна друга держзакупівля цінова. Тобто там враховуються інші фактори. Тому ми пропонуємо так само запровадити багатофакторну модель. І більш того, запроваджуючи цю модель, ми не міняємо вагу цінових і нецінових критеріїв. Вона як сьогодні 70% на 30, так і в нашому законопроекті 70 на 30. Цінові і нецінові фактори. Просто ми в нецінових факторах для окремої категорії товарів виокремлюємо обов'язкове врахування місцевої складової. В цьому полягає принципова відмінність. Більш того, ми запропонували, щоб вага цієї місцевої складової в структурі приведеної ціни була 20% мінімум. Ми це провели в першому читанні за основу. Зараз ми спільно з виробниками, з експертами, з колегами-депутатами напрацювали поправками, якими пропонуємо зменшити місцеву складову до 10%. Тобто таким чином максимальна цінова перевага на тендері повністю української продукції над повністю неукраїнською становитиме 11%.
якщо ви поділите 0,1 на 0,9, 11%. Ми вважаємо це абсолютно справедливо і виправдано. Я хочу окремо наголосити, що цей законопроект «Купуй українські, плати українці» буде стосуватися не всіх товарів. На жаль, на цьому дуже часто спекулюють, ну, не дуже обізнані, скажімо, в темі експерти. Да? Ми надамо свої пропозиції Кабінету міністрів, але я переконаний, що першочергово це мають бути як спеціалізовані предмети закупівлі. Літаки, кораблі, гелікоптери, вагони, трамваї, сільхозтехніка, комбайни, значить, навісне обладнання, турбіни, інша продукція і компоненти машинобудування, приладобудування, їх складові. Імпорт ніхто не збирається обмежувати чи забороняти. Це ще один міф, який розповсюджується. Тобто це дуже м'яка економічна формула, яка прив'язує цінову перевагу до рівня локалізації продукції. Чим вища локалізація продукції, тим більше цінова перевага, але ми пропонуємо до другого читання не більше 11%. Це відповідає кращій світовій практиці, адже в США діє законодавство про федеральні закупівлі, яке передбачає заборону на придбання при державних закупівлях товарів, які не мають 50% локалізації, за виключенням низки товарів і країн, але базова норма саме така. Більш того, в американському федеральному законодавстві про держзакупівлі, яке веде свою історію з 1933 року, коли був прийнятий закон «Купуй американське», вони надають 12% цінову перевагу американському виробнику, малому бізнесу. Тобто простий приклад, коли є однаковий товар, да, який європейський, американський, і якщо американський коштує $111, а європейський – $100, то вони на державних закупівлях куплять американський за 111. Це правильно, це розумно. І зрозуміло чому. Тому що працює оця логіка. Податки повертаються в бюджет – раз, люди отримують заробітну платню – два, економіка зростає – три, не треба брати кредити ні в МВФ, ні в інших кредиторів. Тому закон відповідає не тільки нормам міжнародного права, а ще й кращій світовій практиці. Ну і нарешті, вже майже підсумовуючи, да, лунають такі закиди, що, мовляв, закон порушує угоду про вільну торгівлю, про угоду України СОТ. Я хочу наголосити, що ми надали дуже фахову аргументацію щодо цього питання. Я звернувся і до прем'єр-міністра з офіційними листами, і ми виклали цю аргументацію в пояснювальній записці до законопроекту. Насправді, «Купуй українські, плати українцям» може і повинен розглядатися в контексті СОТ і угоди про вільну торгівлю з ЄС як легітимний виняток з загальних правил. Зокрема, як захід макрофінансової макроекономічної стабілізації, який приймається країною в умовах зовнішньополітичної та військової агресії, критичного дефіциту платіжного балансу і загрози економічній безпеці. А це допускається нормами міжнародного права. Тобто наша торгівельна дипломатія, Міністерство економіки насправді має брати ноги в руки і йти до наших міжнародних торгівельних партнерів, проводити нотифікацію, пояснювати їм, чому цей закон потрібний життєво Україні, чому це для нас життєво необхідність і чому це відповідає нашим міжнародним зобов'язанням, а жодним чином діяти не навпаки. Ну і нарешті, підсумовуючи, я хочу підкреслити, що 5 найбільших організацій українських роботодавців, підприємців, промисловців, інвесторів, Федерація роботодавців України, Український союз підприємців-промисловців, Асоціація виробників України, Рада підприємців при Кабінеті міністрів, Торгово-промислова палата, Ліга оборонних підприємств України звернулися до прем'єр-міністра і керівників фракцій, голови парламенту щодо підтримки і негайного прийняття «Купуй українське, плати українцям», бо це відповідає національним інтересам, це відповідає інтересам кожного українця. Якщо ми хочемо мати робочі місця, збільшення, а не зменшення зарплати, стабільний курс гривні. Шановні колеги, я дякую вам за увагу до мого такого вступного виступу. Я з задоволенням хочу передати слово моєму шановному колезі Анатолію Майсеєвичу Гіршфельду, виконавчому директору Національного комітету з промислового розвитку України і співавтору законопроекту «Купуй українське, плати українцям». Добрий день, спасибо. Я, безусловно, присоединяюсь к тому, что сказал Виктор. Мы в этом плане абсолютно единомышленники, но хотел бы обратить внимание на нескольких аспектов других. С точки зрения экономической науки, экономической стратегии, данный закон вообще не нуждается ни в каком обсуждении. Это абсолютно понятные, тривиальные вещи, принятые во всем мире. Особенно тогда, когда сегодня мы видим, что резко ускорились процессы такого национального протекционизма, я бы сказал. Покупай американское, Макрон шел на выборы, движение, покупай французское и так далее, даже в Евросоюзе устоявшемся.
Но я хотел бы сказать о другом. На самом деле Украина никогда не имела своей стратегии промышленного развития и своей модели экономического развития. Все это были некие популистские программы, которые принимались там перед выборами, декларативные, и оставались лежать на полках, так и не воплощенные в жизнь. Я очень рад тому, что у нас возникла такая острая дискуссия по поводу проекта «Покупай украинский». Это может стать краеугольным камнем формирования национальной стратегии и отношения к собственному развитию промышленности. Я очень часто слышал от предыдущего правительства, где было много иностранцев, о том, что они говорили, 90 центнер кукурузы – это хорошо, это то, что, к чему надо идти. Это было их видение Украины. Но это видение заканчивалось тем, что на Украине бы осталось жить 15 миллионов человек. Украина не может быть просто аграрной страной, она не сможет себя прокормить. Украина не может быть просто страной, где развивается IT на аутсортинге. Потому что это тоже не дает доходов. Это дает доходы тогда, когда IT работает на развитие собственных продуктов с высокой добавленной стоимостью на нашей территории. Украина не может быть просто сборочной фабрикой. Потому что это тоже не дает достаточное количество рабочих мест и добавленной стоимости, чтобы прокормить 42 миллиона людей, которые это сам. И, в общем-то, речь идет о том, где будут работать дальше украинцы. В Украине или за территорией Украины. Сегодня происходит самое ценное, самое дорогое, это утечка наших мозгов и ресурсов, благодаря которым мы можем восстановить наш промышленный потенциал. Те факты, о которых говорил Виктор, протекционизм, он везде есть, в той или другом виде. Мало того, я хочу сказать, что, наверное, впервые премьер-министром, не правительством, а премьер-министром Украины, был поставлен вопрос еще почти год назад на совещании в Кременчуге о том, что отработать механизмы преференций для украинских производителей на уровне 15% в рамках действующего законодательства. В Национальном комитете по промышленному развитию была создана рабочая группа, которую возглавляет Владимир Борисович Гройсман. Я являюсь исполнительным директором, Степан Иванович Куби является первым заместителем, которая вместе с производителями отработала механизмы согласно европейской директиве по гармонизации украинского законодательства к законодательству Евросоюза. В соответствии с этими директивами, которые нам нужно сделать все равно до 2020 года, это безусловное обязательство Украины, по публичным закупкам, в основу которых был положен тот же стоимость жизненного цикла, понимание инновационности продукции и безусловного приоритета отечественного производителя, который выпускает инновационную продукцию в плане заключения долгосрочных договоров и так далее и тому подобное. Местная складовая, о которой говорит Виктор, это часть определения жизненного цикла продукции, которая включает в себя местные ресурсы, те ресурсы, которые были задействованы на территории государства, с которых, собственно говоря, и заплатили здесь налоги. Возвращаясь к тому, с чего я начал, я думаю, здесь много еще будет вопросов на эту тему, хочу сказать, что обсуждение этого вопроса – это формирование менталитета людей, которые будут строить новую страну. Как мы ее будем строить? Какая она должна быть? Какое место в международном разделении труда она должна занять? Будет эту политику определять кто-то за границами Украины, который видит Украину так или иначе? Или будем определять это мы с вами? К сожалению, сегодня сформировался целый класс чиновников, которые выросли на грандах, которые не имеют сегодня индустриальной памяти. Какой была наша страна? Какой она была на рубеже 91-го года? Какое место она тогда занимала в международном разделении труда? Какие были воспитаны для этого кадры и какой был научно-технический потенциал страны? Каким потенциалом мы сегодня обладаем и на что сегодня способна Украина? Какое место должна занять в международном разделении труда и в промышленном развитии? Вот на эти вопросы, собственно говоря, и должна ответить дискуссия о этом законе. Вот это является сегодня самым главным, самым полагающим. Можно придираться к некоторым штрихам закона. Но я считаю, что этот закон политический, прежде всего. Он говорит о векторе, который должна принять наша страна. Будем мы развиваться как промышленная держава или будем развиваться как мировой сырьевой придаток? Спасибо. Дуже дякую, шановний Анатолій Мойсеєвичу, і повністю з вами згоден, що дебати навколо цього законопроекту є безпрецедентними. Я не пам'ятаю в історії України іншого такого випадку, щоб економічний законопроект викликав такий шалений резонанс в суспільстві. Я повністю з вами згоден, що насправді ці дебати, ця дискусія, вони
тривають не навколо формули законопроекту, процедур, да, і певних механізмів, які ми зараз спільно доопрацьовуємо до другого читання, а це світоглядна дискусія про той шлях, який Україна має обирати. Чи продовжувати бути комфортним для інших країн світу постачальником сировини, талановитих людей і ще й грошей через механізм державних закупівель в тому числі, або вчитися навіть через супротив, через критику, через дискомфорт ставати виробником, інноватором і дійсно суб'єктом, а не об'єктом економічної геополітичної гри. Тому дякую вам ще раз і з задоволенням передаю слово нашому великому однодумці і дуже потужному промисловцю Дмитру Миколаївичу Олійнику, голові Ради Федерації роботодавців України. Будь ласка. Дякую. Україна має право захищати свої національні інтереси. Україна зобов'язана захищати свої національні інтереси. Більше того, Україна зобов'язана захищати не тільки свого товаровиробника, а й своїх громадян. Я, в продовження того, що сказали колеги, я теж радий, що у нас така дискусія в суспільстві зав'язалася, попросив своїх помічників зробити мені витяги законів декілька країн. Це закон про публічні закупівлі редакції 15-го року Сполучених Штатів Америки. Це відомий указ на трьох сторінках президента Сполучених Штатів Америки Трампа, який називається «Купуй американське». Наприклад, беремо статтю з діючого сьогодні в Америці закону щодо публічних закупівель, що стосується інфраструктури, железнодорожного транспорту, те, що сьогодні надзвичайно важливо для України, українського бізнесу. І читаємо розділ 30.11. Вартість компонентів та підкомпонентів вироблених у США. Версія 15 року, 16-17 рік, складова собівартості всіх компонентів рухомого складу не менше 60%. Це норма прямої дії. 18-19 рік – більше 65%. 20-й рік – більше 70%. І умова – остання збірка рухомого складу відбувається в Сполучених Штатах Америки. Це країна, яка сьогодні номер один в світі, таким чином захищає свій ринок публічних закупівель. Наступне. Китай. Країна, яка надзвичайно швидко розвивається, мабуть, країна номер один по темпам розвитку, якщо брати довгострокову перспективу, теж закон Китайської Народної Республіки про державні закупівлі. Беремо статтю 10 цього закону Китайської Народної Республіки. Читаю. Уряд зобов'язаний закуповувати національні товари, роботи та послуги за винятком і таких ситуацій. Ситуація номер один. Необхідні товари, будівництво та послуги недоступні на території Китайської Народної Республіки. Ситуація номер два. Де предмети, що підлягають закупівлі, призначені для використання за кордоном. Ситуація номер три. Якщо інше, передбачено іншими законами та адміністративними правилами. Ну, наприклад, я, знаючи багатьох китайців і спілкуючих часто з китайськими бізнесменами і чиновниками, розумію так, якщо вирішити зробити щось як виключення, то чекайте, можливо, до вас прийдуть, можливо, це визначать як національна зрада, і, можливо, вас стратять через статтю Кримінального кодексу «Зрада національних інтересів». Наступне. Туреччина. Закон про публічні закупівлі. Норма прямої дії локальних компонентів, і норма прямої дії цінова перевищення 15%. Тобто, умовно кажучи, хочеш виробляти в Турції, будь ласка, так же, до речі, як і по нашому закону, хочеш виробляти в Україні, будь ласка, інвестуй в Україну, будь ласка, створюй тут робочі місця, будь ласка, створюй тут національний продукт за ознаками по графіку локалізації, які будуть затверджені в кінцевій вартості закону, і таким чином у тебе буде прямий доступ до державних закупівель. І в цій частині ще одне на закуску. Європейські директиви щодо публічних закупівель, версія 2014 року. До речі, сьогодні уряд
затвердив дорожню карту щодо імплементації якраз цієї частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом, де тут є абсолютно прямі норми, що стосуються ціни як не ключової складової при публічних закупівлях в Європейському Союзі. Але в Європейському Союзі, до речі, так же, як і в Сполучених Штатах Америки, є ще одна складова – це порогові закупівлі. Якщо людською мовою говорити, то про що це говорить? Це говорить про те, що якщо ціна нижче порогової закупівлі, то, наприклад, Федеральна земля Німеччини може встановити інші правила, для використовуючи дух цієї директиви, але інші правила для публічних закупівель. Ну, наприклад, візьміть, будь ласка, цемент в того заводу, який знаходиться на нашій землі. Або станьте членом організації там Bundes Deutschland Industry, для того, щоб ви теж розуміли, які правила тут у нас існують в Німеччині. Таким чином, я впевнений в тому, що такий закон в Україні конче необхідний. Більше того, це без цього закону в нас шанси перейти від сировинного типу економіки до економіки з високою доданою вартості немає. Ми будемо далі втрачати нашу індустрію. І ще про дві складові хотів би сказати. Коли ми, наприклад, більше 4 мільярдів за період травень-травень доларів віддали іноземним товарам як країна, то це значить, що ми баланс зовнішньоторговельний, який, до речі, зараз станом на 10 місяців 2017 року, 4-6 мільярда. Практично це баланс того, що ми в державних закупівлях від національного виробника передали іноземному постачальнику, це втрата сальдо зовнішньоторговельного балансу. І це тиск на гривню. І ще одне. За нашими підрахунками, крім того, що говорив Віктор, втрат бюджету, є і втрати робочих місць. За нашими підрахунками, ці 4 мільярда – це від 100 до 200 тисяч робочих місць в Україні. Якщо влада, якщо країна не береже своїх громадян, якщо вона не створює можливості для того, щоб тут робочі місця були з гідними умовами праці та ефективні, то дійсно імміграція людей з країни буде продовжуватись. Дякую. Дякую вам, шановний Дмитро Миколайович. Ви навели дуже переконливі приклади, адже дійсно і Сполучені Штати Америки, і Китай – це приклади найуспішнішого економічного розвитку. Більш того, я спеціально аналізував рівень імпортозалежності економіки в цілому, да, України, США, Китаю, інших країн. Так от, в Україні імпортна частка економіки не держзакупівель, а в цілому понад 50%, а в Китаї, в США менше 20%. Тобто ця проблема стосується не лише державного сектору економіки, а взагалі економіки в цілому. Більш того, є величезна різниця. Коли ми купуємо, наприклад, за кордоном готову продукцію, да, то це ми просто нищимо свою країну, свою економіку. Коли ми купуємо там, наприклад, ті самі там станки, обладнання і так далі, для того, щоб запустити своє виробництво, це інша ситуація. Да? Так от якраз через систему державних закупівель ми розуміємо, що ми купуємо, на жаль, ту саму продукцію кінцевого споживання, яку Україна сьогодні виробляє сама, наші заводи стоять без роботи, не платять податки, і ми перетворюємося на такого економічного карліка, залежного від зовнішніх кредитів і яким взагалі можна, ну, скажімо так, потурати, да, давати не тільки рекомендації, інколи навіть ставити ультиматуми, що нам з цим робити. І ми можемо з цього виходити. Більш того, масштаби, які назвав тільки що Дмитро Миколайович, порівняйте самі. Коли нам обіцяють віртуальний план Маршала, який ще може бути, може не бути. Дай Бог, щоб він був. Да? Але кажуть там про 5 мільярдів доларів США на рік, і це ще, скоріш за все, кредити, да, і невідомо на яких умовах і так далі. А тут у нас з вами наші з вами кошти, платників податків, які ми сплачуємо. Да? І ми, якщо ми їх через правильний механізм запускаємо на розвиток власної економіки, то це і є внутрішній план Маршала. Це зміна економічної політики. План Маршала – це не коштами заливати неефективну економіку. Це робити правильну промислову політику для того, щоб робочі місця, податки, економічна місць своєї країни. І, так, будь ласка, Анатолій Мусійович. Я тільки одне слово хочу сказати. Очень часто в дискусії в цьому питанні хотел бы, чтобы она была профессиональна, и мы ушли от шаблонов, типа олигархам это надо и так далее. Прежде всего, этот закон будет работать для малого и среднего бизнеса.
Это закон, который позволит развиваться украинской элементной базе. Компоненты, детали. Это малый и средний бизнес, который станет основой экономики. Ни о каких олигархах здесь речи не идет и идти не может. Поэтому я хочу, чтобы мы с вами объективно развеяли многие мифы, которые специально, туман, создаются вокруг этого закона. Спасибо. Дякую, Анатолій Мосійович. І я з задоволенням надаю слово пану Олександру Громика, президенту Української асоціації виробників і одному з найпотужніших борців за детінізацію економіки України. Будь ласка. Спасибо, Громик Олександр. Знаєте, наверное, буде гораздо интереснее, если я приведу конкретний пример. Вот есть такая техника «Сатурн», я еще являюсь ее акционером, да, по совместителю возглавляю ассоциацию воробников, то есть я ее возглавил после того, как мы решили производить в Украине. После кризиса 2009 года мы приняли решение начать производство здесь, причем производство не отверточное, не СКД-сборка, а производство полноценное, то есть от рулона металла. Вот мы в этом каталоге много продукции, да, то есть все это можете встретить в магазине, но вот это наш завод, здесь все поставлены термопласт-автоматы, здесь пресса, здесь все штамп-формы, то есть мы вот ту же печку или там обогреватель, конвектор, да, мы делаем от рулона металла, который мы покупаем в Украине. Мы покупаем украинский металл, мы привозим эти рулоны, мы их режем, мы их штампуем, мы в итоге их красим, собираем, у нас получается совершенно европейский продукт, который мы экспортируем в европейские страны. Таким образом, да, сегодня еще в каталоге «Сатурн», безусловно, осталась продукция, которую мы до сих пор по-прежнему покупаем в Китае, в Турции, на различных заводах. Порядка 60 фабрик, поставщиков, сейчас с каждым днем все уменьшается, потому что ассортимент выпускаемой продукции мы увеличиваем. Это Канев, это Черкасский завод. И я могу сказать, что почему еще и я был инициатор создания коалиции за детинизацию экономики, потому что когда мы проигрываем не просто в тендерах, а в байерах, в магазинах, производят закупку продукции не «Сатурна», а аналогичных каких-то марок, которые заводятся контрабандным путем, ну, вы знаете, это уже просто ни в какие ворота не вписывается. Поэтому я проинициировал, мы в различными бизнес-ассоциациями создали коалицию за детинизацию экономики. Сегодня, чтобы завести товар, тот же китайский товар, аналог, да, то, что мы производим, есть такой тариф, там 10-12%. О каком мы говорим НДС и пошлина, если за 10-12% вы привезли из Китая, они там вернули себе возвратный НДС китайский, сюда приехало, 10-12% завезло. Там по каким схемам заезжает, это все мы знаем, вы можете в интернете множество на эту тему статей прочитать. И занижение инвойсов, и перекодировка, и так далее. Вот так вот, есть еще более тоже резонансный законопроект, который мы, как коалиция, стали продвигать, это кассовый аппарат, это наличие документов в торговых точках, и вызвало тоже бурю эмоций, малый бизнес убивают и все остальное. То есть мы в Европу идем или мы идем в Африку? Вот мы точно продаем, например, в Африке и знаем, что в Зимбабве, если придут на торговую точку и аналогичные товары или какие-то айфоны, которые сплошь контрабандные, да, на торговой точке не будет документов, там конфискация, там никто не разбирается, как контрабандно, не контрабандно, нет товара, черный, где-то его украл на каком-то складе, соответственно, конфискация, ты не можешь подтвердить документом происхождения товара. У нас все по закону, упрощенцы могут не показывать ни одного документа и работать. Когда этот законопроект, который, безусловно, я как руководитель ассоциации воробников и тем более сам производитель, конечно же, мы поддерживаем на все 100%, вызвал бурю эмоций, что это нельзя принимать, это коррупционно, то я могу вам привести пример. Я вчера прилетел с Египта. В Египте 100 миллионов человек. Для того, чтобы их всех трудоустроить и не было бы очередных революций, там правительство давно понимает, что нужно их трудоустраивать, создавать рабочие места. Я прилетел, что они нас пригласили, нашу компанию, зная, что мы производители украинские, приходите, откройте завод у нас. Значит, у них 60% пошлина. Я говорю, как так, у нас пошлина, там товар 10%, НДС 20%, у них еще НДС плюс. НДС, правда, почему-то у них 14%, и того 74% растаможка стоит. И, ну, они, конечно, не вступили в ВТО, это понятно, нас не касается, мы в ВТО мы не можем повысить сейчас пошлины. Они говорят, так мы таким образом защищаем производителей, заходите, даже отверточную сборку сделайте, не такую, как у вас завод, потому что у нас в Каневе, в Черкасах заводы по 50 тысяч квадратных метров, полноценные заводы, да, то есть, а просто отверточную сборку хотя бы сделайте, у вас будет на комплектующие, отдельно завезите корпуса, там двигатели, даже произведенные в Украине, просто разберите и привезите. Будет ноль пошлина, налог на прибыль 5 лет вы платите только в половину. Частично оборудование мы готовы вам компенсировать. Вот вам даем в свободной зоне электричество, подведем прямо к вам. То есть, ну, в общем,
Я вот встречался, у меня фотографии есть египетские, прямо вот это в Порт-Саиде, свободная экономическая зона. Меня глаза округлялись, это то, что мы говорим про индустриальные парки, которые получили много таких же выводов плохих, грантоедов, как мы их называем, да. Теперь мы говорим про «Окупуй украинское», что этот закон коррупционный. Какой он коррупционный закон? А взять Узбекистан. Там местный завод такой же, как и мы. Заводы, мы прекрасно с ними знакомы, потому что коллеги в нашем рынке, мы все это друга знаем. Они тоже производят холодильники, мы в Черкассах запускаем большой завод холодильников. Некоторые поставщики оборудования, естественно, с нами пересекаются, мы друг друга знаем. Они поставили 120% пошлин на холодильники. И все, никого другого нет. Вот это поддержка завода. А у нас можно из контрабанды за 10% завести. Никто не думает, что надо НДС пошлину завести. И вот для того, чтобы вот этот, я, конечно, планирую, я, безусловно, мы делаем производство экспортно-ориентированное, и понятно, что не только украинский нас рынок интересует, и Европа, потому что мы охватываем, благо здесь уже работает зона свободной торговли, мы фактически в Евросоюзе отправляем беспошлино, но в Украине мы проигрываем тендеры каждый день. Вот мы каждый день прозоро какие-то государственные компании, вот эти обогреватели, вот эти печки, для какие-то кондиционеры, тепловентиляторы, чайники, которые мы тоже производим в Украине. Это вот не трамвай, это каждый день покупают организации, вот сейчас, например, обогреватель. Мы их производим в Украине. Мы проигрываем не то, что там импортеры, мы проигрываем серым импортерам, которые завозят контрабанду эти же самые обогреватели. Мы проигрываем с разницей там каких-то 3 гривны. То есть обогреватель стоит там 600 гривен, конвектор, да, который в каждом, может быть, доме есть. Он там за 597 дал контрабандный китайский конвектор. Мы проиграли. Это, ну, поэтому, когда кто-то говорит о том, что этот закон «Купуй украинское», на этом действительно сейчас политика большинства европейских и развитых вообще стран делается, не только европейских, но и Америки, и Азии. То есть, и, возможно, можно какие-то положения, но только что Виктор уже сказал, что вот мы уже компромиссный вариант, да, 11%, но это вообще небольшая разница. На самом деле это совершенно небольшая поддержка отечественному бизнесу. Потому что я говорю, поддержка Египта или поддержка Узбекистана сразу 60% пошлины или 100% пошлины. Вот какая поддержка тех стран. Поэтому мы, конечно же, поддерживаем, и я абсолютно уверен, что если те критики, которые критикуют его, или они... Один вариант, да, или они просто заинтересованы в импортерах, или грантах-то каких-то вот, потому что Украина используется как, давайте сюда все продавать, но не надо развивать местного производства. То есть, либо они вообще не заинтересованы в украинском производстве, либо действительно они просто, вот кто-то услышал, что там коррупционный момент, но я тогда призываю, давайте почитаем законопроект, давайте посмотрим, покажите конкретный пункт, где какая запятая не там может быть стоит. Потому что вот когда критикуют точно так же в заголовке, да, вы что, нельзя вводить кассовые аппараты, это вообще убьет малый бизнес. И когда мне это говорят, я говорю, подождите, у нас предложение там, в 71-42 законопроекте, хотя бы от магазинов от 100 метров давайте введем. Какие-то упрощенцы от 100 квадратных метров, в торговых центрах Гулливер сидят от 100 метров, что это упрощенец, да он вообще не должен быть упрощенцем. Но сразу кричат, поднимают шум, и Виктор слышал на другой конференции, сразу начинают на меня кричать, что я хочу убить Упрощенко и так далее. То есть, поэтому я считаю, что если правительство действительно думает об украинских производителях, об интересах тех людей, как в том числе моя компания, да, которая создает рабочие места, однозначно надо принимать, да, надо за стол переговоров самых адекватных, которые критикуют персонально по каким-то вопросам, что где-то, может быть, есть какие-то риски, всегда есть риски. Но всем не угодишь. Если мы сейчас будем стремиться всем угодить, такого не бывает. Ни один законопроект он всем не угождает. Поэтому кому-то, конечно, он не понравится. Но однозначно его надо принимать. И я прошу журналистов тоже поддерживать. И, в общем-то, всех тех, которые называют, что этот законопроект коррупционный, всегда задавать сразу открытый прямой вопрос. В каком пункте законопроекта ты видишь коррупцию? На чем именно конкретно? Вот тогда это будет предметный разговор. Спасибо. Дякую, шановний пане Олександре. Дійсно, по суті, мова йде про повернення здорового глузду в економічну політику. Да? І все, що стосується доопрацювання законопроекту до другого читання, то ми абсолютно відкриті до всіх фахових, конструктивних пропозицій. Більш того, ми спільно з авторами законопроекту, з виробниками, вже напрацювали кілька таких дуже важливих поправок, які ми будемо подавати. Якщо буде сьогодні час, я теж можу їх озвучити. Але принципово ми з цієї позиції не зійдемо. Бо є дві категорії опонентів законопроекту. Да? Одна категорія – це люди, які дійсно не обізнані, там, а сам законопроект пояснювально не читали, не читали статті авторів законопроекту, тобто не мають об'єктивної інформації про нього, да? І просто слухають те, що кажуть хтось інший,
часто зацікавлений в тому, щоб, так як пан Олександр каже, хто має просто інтереси з іншого боку. Да? Тому з такими, безумовно, експертами, людьми ми будемо готові працювати до тих пір, поки не знімемо всі питання. Да? Є друга категорія опонентів, які мають інші інтереси. Бо вони працюють на, по суті, на іншу сторону. Вони працюють на виробників закордонних, які через уряди інших країн надають їм гранти, щоб вони відстоювали подальшу практику, коли іноземні виробники входять на український ринок як ніж в масло. От в цій практиці ми покладемо край. І не лише через закон «Купуй українське, плати українцям». Бо ви знаєте, що ми вже в Раді провели і мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років, який був галас, і від кого був галас. І незважаючи на це, ми провели цей мораторій в парламенті, і ми його зберегли, і ми його збережемо. Ми підняли втричі вивізне мито на металобрухт, яке теж дуже не подобалось багатьом країнам і багатьом експертам. І ця норма в інтересах української промисловості, економіки, вона працює. Сьогодні лише я під час виступу в парламенті згадував хрестоматийний приклад. Згадайте, колись Україна там ще 20 років тому імпортувала соняшникову олію. Після того, як ввели заборонну норму, там фактично понад 20% вивізне мита на насіння соняшника, що відбулося? Де ми сьогодні? Сьогодні ми номер один виробник і експортер в світі соняшникової олії. Номер один. Ми тримаємо 55% світового ринку. Ми отримуємо 4 мільярди доларів США та валютної виручки лише за соняшникову олію. Так оце є приклади протекціонізму, який країну поступово витягує з оцього болота, сировинної економіки, залежності від закордонних кредитів і зовнішнього управління. І це дуже серйозні наміри українського парламенту. І нам точно по путі з усіма однодумцями в цьому сенсі. Дякую дуже і з задоволенням надаю слово пану Василю Федіну, керівнику Smart Maritime Group, це український виробник кораблів. Будь ласка. Добрий день, колеги. Закон «Купуй українське» визвав цілу бурю обсуждень в інтернеті. Я не так давно прочитав у Фейсбуці таку ремарку на этот завод. Значить, зачем підтримувати украинскую промышленность, это 19-е столетие, и зачем ее поддерживать за счет средств государственного бюджета. Люди, которые так считают, либо не понимают ничего в экономике, либо умышленно вводят немного в заблуждение. Если говорить о судостроении, за последние 10 лет мы построили более 40 судов. Танкер, построенный на Херсонском судостроительном заводе в 2013 году, вошел в топ-50 значимых судов мира по версии Британского королевского общества корабельных инженеров. Ежегодно в мире строится там 3-4 тысячи судов. Но танкер украинского производства победил в этой номинации. Мы, судостроители, мы не боимся вопросов качества, мы не боимся вопросов цены. К сожалению, сегодня украинское судостроение в рамках ценовых, мы самые низкие в Европе. Сегодня Европа закупает корпуса судов в Украине. Но где мы проигрываем? Мы проигрываем процентной ставке банков и возможности вообще взять сегодня кредит в Украине. Я приведу конкретный пример. Я много читал в дискуссиях о том, что существует такое мнение, условия тендера государственные прописываются в интересах иностранных компаний. И вы знаете, я в последнее время 100% с этим согласен. В прошлом году мы участвовали в тендере для МПУ, строили нефтемусоросборщик, мы победили, дали самую низкую цену, построили с высоким качеством продукцию для порта Южный и передали заказчику. Многие иностранные компании скрежетали зубами, поскольку по цене мы их обошли. В этом году вдруг узнаем о том, что МПУ меняет условия тендером на госзакупки. И говорит о том, что вся оплата будет по окончанию строительства судна. Не берусь ничего утверждать, но злые языки говорят о том, что эти изменения были в интересах одной известной крупной иностранной компании. Потому что как только записали момент оплата по итогам строительства, судно 20-23 миллиона евро. Мы пошли в украинские банки. Поверьте, я лично обошел все. Если в 2012 году за имущество, то, что мы предлагали в завод,
У нас было кредитов 50 миллионов долларов. Сегодня за это же имущество нам предложили 5 миллионов долларов. А для того, чтобы построить судно, надо 23 миллиона. И мы остались за бортом. Разве это государственный подход? А процентная ставка? Как мы можем, в принципе, выиграть сегодня тендер, если будет у нас такие условия, что мы должны были брать кредиты? Если у нас это 20, в некоторых случаях 25% годовых, а в Европе это 3-7%. Разница на судне это миллионы долларов. И здесь мы сразу становимся неконкурентными. Если говорить о иностранной практике защиты национального товаровыробника, американцы пошли вообще круче, чем акт Buy American 1933 года. В вопросе судостроения в 1920 году был принят закон Джонса, согласно которого все суда, которые заходят во внутренние воды Соединенных Штатов, должны быть построены на американских заводах. Без исключений. И иметь американский флаг. Спасибо, коллеги. Дякую, шановний Василь Вікторович. Я думаю, що ми можемо перейти до частини відповідей і запитання відповідей. Будь ласка, формулюйте ваше питання, кому ви їх адресуєте, ми будемо раді відповісти. Прошу. Гужва Ігор, Центр розвитку ринкової економіки. В мене запитання до шановних народних депутатів і, може, скоріш за все, до Федерації роботодавців. Сьогодні в доповідях лунало і в пояснювальній записці до законопроекту дуже чітко вказано економічне та правове обґрунтування цього законодавства, що дозволяє стверджувати, що воно, в принципі, може бути введено з точки зору міжнародного торгового права. Водночас, враховуючи попередні кейси, які ми бачили, зокрема, по лісу кругляку, по брухту чорних металів, була аналогічна ситуація. Була економіка, правова експертиза, був аналіз, але уряд, не робивши нотифікацію, тим самим порушував головні принципи зобов'язання України щодо транспарентності і передбачуваності. Чи на сьогоднішній день ви контролюєте цю ситуацію, що закон в цілому відповідає цим міжнародним нормам правам, але через таку політику уряду, не інформування зовнішніх партнерів, я вважаю, що це дуже серйозне порушення. Це більш серйозне порушення, що заходи вводяться, і іноземні партнери офіційно не поінформовані. І як парламент на це може відреагувати? Дуже дякую. Дякую за запитання. В мене в руках угода про державні закупівлі Світової організації торгівлі. Тут є стаття 5 про спеціальний та дифференційний режим країн, які розвиваються. І я якраз їхав на прес-конференцію, я дав доручення дирекції готувати подання на уряд з пропозицією до Світової організації торгівлі згідно статті 5. Згідно того, що стаття регламентує опис аудит проблем в країні і можливість згідно цієї статті переходити в відповідно режим окремих процедур в державних закупівлях. Ми вважаємо, що країна якраз перебуває в такому стані. Іде війна, іде економічний спад, іде деіндустріалізація, що ця стаття цієї угоди – це якраз та право нашої країни, згідно, як члена СОТ, звернутися до СОТ з огляду на цю статтю, для того, щоб нам, як країні, що розвивається на даному етапі, зробили виключення. І ви абсолютно праві, на міжнародному полі ми, як країна та уряд в цілому, повинні бути більш активними. І ще один акцент. Насправді, світ глобальний, і міжнародна торгівля – це не самоціль. Самоціль, як і життя громадян. І в глобальному світі країни ведуть себе, якщо м'яко сказати, нічим не відрізняючись як корпорації. Вони конкурують між собою, конкурують за ринки, конкурують за мізки, конкурують за інвестиції, за додану вартість, за інновації і так далі, тому подібне. Тому тут немає чого соромитись країні відстоювати свої національні інтереси. І це потрібно робити. І я хочу наголосити, ми зобов'язані як нація
це робити. Більше того, якщо уряд цього робити не буде, саме уряд буде відповідальний за те, за цю бездіяльність щодо незахисту національних інтересів. Хочу наголосити і хочу до своїх колег, партнерів і однодумців звернутися. Давайте перестанемо вибачатися. Насправді це не законопроект для національного виробника. Це законопроект для нації, яка розуміє своє місце в світовому розподілі праці, яка розуміє, що таке національні інтереси, яка розуміє, якими інструментами ця нація повинна свої національні інтереси захищати в рамках тих правил, які вона підписала. Дякую. Да, дякую, дякую. Будь ласка, Анатолій Мусійович, прошу. У мене теж для нашої сьогоднішньої прес-конференції була підготовлена спеціальна виписка. Так я хочу зачитати чіткий перевод, щоб ви розуміли. Ничто в настоящем соглашении, о котором сослался Дмитрий Николаевич, не должно быть истолковано как препятствующее любой договаривающейся стороне принимать такие действия, которые она считает необходимыми для защиты существенных интересов своей безопасности, если они принимаются в военное время или в других чрезвычайных обстоятельствах международных условий. Это однозначно трактуется как сфера единоличного усмотрения страны, о которых, безусловно, она должна оповестить. И остается на усмотрение этого члена, который попал в данное положение. Поэтому это абсолютная международная норма. Кстати, Израиль, я хочу сказать, получил благодаря такой ситуации беспрецедентные преференции, которые, введя не просто процедуру изменения к публичным закупкам, а введя еще офсетные поставки. То есть та сторона, которая хочет продавать на территории Израиля продукцию и попасть в госзакупки, должна получить офсетные поставки в стоимости 35% от объема поставок на территорию Израиля. Вдумайтесь. То есть купить израильские товары. Вот так цивилизованные страны защищают свой рынок. Но хочу сказать, что сегодня 7-миллионная страна Израиль имеет ВВП 300 миллиардов долларов. А Украина, имея чрезвычайную ситуацию, потеряв со 180 миллиардов, откатившись на 90, рассуждает на тему, будем ли мы защищать внутренний рынок, но ни один из реформаторов от Министерства экономики не может рассказать, каким способом Украина преодолеет 7-процентный барьер роста, который вообще-то является точкой как бы полной стабилизации и входа в страны, которые, можно считать, уже имеют благоприятный экономический климат, выходят из зоны риска. Спасибо. Я повністю згоден зі своїми шановними колегами і хочу ще окремо наголосити, що я офіційно і як голова комітету промполітики, як заступник лідера РПЛ з економічної політики звернувся до прем'єр-міністра щодо проведення належної нотифікації і проведення інформування країн-членів СОТ та самої СОТ щодо запровадження в Україні законодавства «Купуй українське, плати українцям». Бо ми абсолютно переконані, що це не є, скажімо, певний там чи такий конфлікт, що хтось виграє, хтось програє. Ми бачимо, що цей законопроект абсолютно буде вигідний європейським інвесторам, так само, як сьогодні їм вигідний мораторій на експорт лісу-кругляка. Бо коли вони приходять в Україну і створюють тут свої виробництва, вони від цього виграють. Коли вони використовують українську сировину, матеріали, енергію, кредити, вони отримують максимальний рівень локалізації, вони від цього виграють. Україна виграє через здешевшення цін імпортної продукції, бо ті, хто хочуть заходити до нас на ринок в умовах певної цінової переваги, вони будуть змушені або зменшувати ціну, або збільшувати локалізацію. І те, і інше абсолютно в інтересах України. І я, до речі, хотів ще прокоментувати вас ще важливе питання. Я в понеділок на Погоджувальній раді парламенту звернувся до Андрія Поробія, голови українського парламенту, з пропозицією і наполяганням, щоб з наступної Погоджувальної ради на них були запрошені і була забезпечена участь за згодою представників найбільших об'єднань українських роботодавців, промисловців, підприємців, виробників. Я вважаю, що це абсолютно правильно і справедливо. Я вважаю, що це стратегічна помилка, коли сьогодні на Погоджувальній раді присутні представники громадських організацій, що дуже правильно, але зовсім не представлений реальний сектор економіки. От таке враження, що оцей голос здорового глузду, який тут сьогодні лунає від людей, які виробляють продукцію, які створюють робочі місця, платять податки, що він владу не цікавить.
От нас така ситуація категорично не влаштовує. Я впевнений, що ми доможемось того, що українські виробники будуть в парламенті мати свій чіткий голос, в тому числі в безпосередній формі. Дякую. Прошу, будь ласка. Микола Антофійчук, телеканал «Україна». Пане Галасюк, якщо ваша ласка, підсумуйте ж все-таки, як зміниться, чи вже змінився законопроект після того, як він був прийнятий в першому читанні. І хотілося б все-таки довідатися, які ж групи товарів отримують преференції українського виробництва, бо ми чули про вагони і суднобудівництво, а тут бачимо представника виробників електротехніки. І коли суспільство дізнається про перелік цих товарів? Ну і коли очікувати цей документ у залі Верховної Ради вже на наступне голосування? Дякую. Дякую вам за запитання. Завтра останній день подання поправок. Я можу поділитися з вами тими принциповими напрацюваннями, які ми вже зробили спільно з виробниками, з експертами, які ми подали. Так? Значить, щодо ваших питань по суті. Перше, перелік товарів, на які це буде розповсюджувати. Згідно норм закону, який підтриманий в першому читанні за основу, цей перелік буде встановлений Кабінетом міністрів України. Ми зробимо все від нас залежне для того, щоб там були враховані пропозиції і парламенту, і виробників. Якщо ви спитаєте особисто мене, то я переконаний, що туди перш за все мають потрапити всі товари високотехнологічні, всі товари машинобудування, приладобудування, да, побутова техніка, про яку там сьогодні говорили. Тобто все, що Україна виробляє сама, все, що має технологічну складову, додану вартість, да, і там, де, ну скажімо, немає, там, де витрати на адміністрування цього механізму не будуть перевищувати його вигід. Да. Рішити це має безумовно Кабінет міністрів після повної інвентаризації державних закупівель, але наша пропозиція абсолютно логічна. Давайте йти з самих великих і дорогих об'єктів, да, так як ми казали, там, починаючи там і гелікоптери, і кораблі, да, і літаки, і турбіни, і вагони, і трамваї, і автобуси. І більш того, ну візьміть навіть комбайни в сільському господарстві, сівалки, і ті купують, то білоруські, то там французькі, то ще якісь. При тому, що наше підприємство не до завантажені. Тобто мова йде про більш ефективний доступ українських виробників до ринку державних закупівель, який працює за рахунок наших з вами коштів. Тому ситуація така. Значить, що стосується темпів прийняття законопроекту, то я розцінюю шанси на прийняття як досить високі навесні, причому не просто як окремого законопроекту, а в пакеті з іншими сміливими промисловими ініціативами. Індустріальні парки в другому читанні, є підтримка прем'єр-міністра України, є підтримка всіх ключових виробничих асоціацій, тому це має бути зроблено. Ми наполягаємо на виконанні закону і створенні експортно-кредитного агентства в Україні, адже на сьогодні Міністерство економічного розвитку і торгівлі фактично зірвало реалізацію закону про експортно-кредитне агентство. Безумовно, там мають бути відповідальність, в тому числі і кадрові рішення. Я вас буду про це повідомляти. Тобто мова йде про комплексний підхід. Що стосується ключових правок, які ми пропонуємо зараз до другого читання. Перше – це вдосконалення і спрощення формули розрахунку локалізації, які ми здійснили з Інститутом математики Академії наук України для того, щоб зняти всі дискусії щодо математичної складової законопроекту. Ми отримали такий офіційний висновок, на його основі подали відповідну правку. Друге – це зробити, що Кабінет міністрів буде встановлювати прямий перелік об'єктів спеціалізованих закупівель, а не виключення з цього переліку. Да? Тобто ми теж спростили механізм. Ми пропонуємо для того, щоб забрати у опонентів будь-які аргументи, знизити вагу місцевої складової формули з 0,2 до 0,1. Це буде означати, що максимальна цінова перевага української продукції становитиме 11,1 в періоді відсотка. Тобто ми ділимо 0,1 на 0,9, отримуємо 11%. Тобто прошу. Більш доступніше, що значить цінова перевага. Тобто, якщо в першому читанні ми прийняли таку норму законопроекту, що якщо українська продукція за якістю, за всіма характеристиками відповідає повністю іноземній, і вона дорожче, наприклад, на 25%, то виграє українська продукція.
Зараз для того, щоб не створити, скажімо, не споплюжити конкурентне поле і не дестимулювати виробників розвивати свої технології, ми пропонуємо вдвічі скоротити фактор місцевої складової до 0,1%. Тобто, таким чином, якщо українська продукція дорожча закордонного аналога, наприклад, там на 10% і повністю по всім характеристикам відповідає, виграє українська продукція, бо 15 копійок з гривні повернеться до бюджету і зарплату. Якщо ж вона дорожча, наприклад, там на 12 чи на 15 копійок, то вона програє, виграє тоді іноземний аналог. Тобто це така компромісна правка. Крім того, ми спільно напрацьовували дуже довго ці питання із Анатолієм Мусійовичем, і з експертами, і з колегами. Я думаю, що ми запровадимо в законопроєкті мінімальні вимоги щодо рівня локалізації продукції в Україні. Да? І з самого початку, коли ще не було цього законопроєкту, Анатолій Мусійович на цьому дуже справедливо наголошував. Я думаю, що якщо ми зробимо мінімальну планку для входу на державні закупівлі, рівень локалізації 25%, наприклад, з 2020 року і, скажімо, там 40% з 2023 року за певним переліком виключень, як це робиться в будь-яких країнах, я думаю, що це теж суттєво підвищить мотивацію закордонних інвесторів створювати виробництво в Україні, створювати спільні підприємства з існуючими українськими виробниками. Це і буде реальна політика індустріалізації. Ну і нарешті дві останніх новації, які теж дуже принципові. Да? Це запровадження п'ятирічних планів взагалі державних закупівель для того, щоб не відбувалося хаотично, як сьогодні. Ну подивіться, чому, наприклад, Київ купив не львівський Електрон чи одеський, там дніпровський Татраюх, а купив, наприклад, польське ПЕСА. Ну тому що коли тендер з'являється отак, нам треба через місяць закупити там або вагони, або трамваї, або там що ще, то хто їх за місяць, вибачте, може продати? Тільки той, хто їх уже виробив і заздалегідь сидить, чекає десь за кордоном з кредитами по 2%. А наших виробників дискримінують системно. Тому українські виробники мають право знати, які в державі плани модернізації інфраструктури закупівель на 5 років вперед. Це нормально. В інших країнах так працює, і ми хочемо це зробити в Україні. Ну і нарешті, наостанок, ми хочемо законодавчо зобов'язати Міністерство економічного розвитку і торгівлі аналізувати регулярно структуру публічних закупівель, не тільки товарну складову, а й імпортну складову. Тобто, щоб вони чітко могли сказати, скільки в нас імпорту офіційно, да, там не за якимись посередкованими оцінками чи експертними розрахунками. Це нормально. Ми маємо розуміти, куди наші з вами кошти йдуть, на розвиток економіки яких країн. Ми хочемо, щоб вони йшли на розвиток нашої економіки. Тому облік і моніторинг і прозорість – це першочергові засади цього законопроекту. Ну, такі от ключові новації, які ми зараз пропонуємо. Прошу. Ще одне уточнення. Два питання об'єднаю в одне. Щодо відповідальності уряду і щодо конкретних прикладів. Сьогодні на уряді виконуючий обов'язки Укрзалізниці пан Кравцов доповідав щодо стратегії інвестиційних проєктів на 2018 рік та на 2019-2020 роки. В тому числі, наприклад, на 2018 рік заплановано купівля, можливо, буде відповідний тендер, процедура і так далі, закупівля дизельних тягових локомотивів компанії General Electric. Так вже сьогодні є зобов'язання компанії General Electric 10% від вартості локомотива брати українського виробництва. А через 5 років дійти до 40%. Якщо ця програма буде, якщо цей закон буде прийнято, якщо такі програми будуть державні монополісти і в цілому в публічних закупівлях реалізовуватися, це дійсно потужний сигнал світовим лідерам в виробництві тих чи інших товарів, які хочуть приймати участь в закупівлях, в публічних закупівлях в Україні. Будь ласка, приходьте. Інвестуйте в Україну, інвестуйте тут використовуючи свої інновації та нові технології, але з обов'язковою умовою, згідно закону. Коли закон буде мати вимоги до локалізації, до доступу на публічні закупівлі, відповідно цим вимогам відповідати. А це робочі місця, це податки і це зменшення тиску на гривню з огляду від'ємного садня сьогоднішнього по зовнішній торгівлі. Дякую, Дмитро Миколаївич. Будь ласка, пан Громика. И еще добавить, что на самом деле очень большой резонанс, и лично я с большим уважением отношусь к господину Нефедову, потому что он больше обвинял этот законопроект, что это может чуть ли не похоронить
большое достижение, в общем-то, последних наших лет, это система Прозора, да, и это всколыхнуло общественность, и, конечно, люди, которые не читали этот законопроект, сразу, как так, если Прозор умирает, тут столько миллиардов гривен сэкономил, а теперь этот законопроект убьет Прозора, то ни в коем случае нельзя поддерживать. На самом деле, я просто хотел сказать, и я уверен, что господин Нефедов, если до конца изучит, особенно сейчас с компромиссными вариантами, с компромиссными правками, да, он поймет, что Прозора как было, так и будет работать, абсолютно нормально существовать. Вот то, о чем мы сегодня говорим, украинское складовое, то есть вот мы экспортируем, когда в Европу получаем сертификат Евро-1, его выдает таможня. Там, знаете, насколько четко прописано вообще технология определения вот этой украинской составляющей. Что вот сколько она должна быть, из чего она состоит, сколько должна быть рабочая сила, электроэнергия. Туда все закладывается, да, в украинскую складовую. Настолько все прописано, так же, как и в ТПП. Торгово-промышленная палата выдавала сертификат СТ-1, да. Там тоже все досконально прописано. И поэтому говорить о том, что несет коррупционные риски, вообще не приходится, когда все давно продумано и прописано. То есть можно обсуждать над какие-то конкретные пункты. Да, вот когда было 25%, наверное, действительно это был где-то перебор. Сейчас 11%, вот лично на взгляд нас как производителя, это уже недобор. То есть я думал, что, честно говоря, альтернативно где-то 15-18, но уже 11%. Обсуждать 11%, то есть Прозора никуда не денется, никуда не умрет. То есть абсолютно будет точно так же работать, как и работало. Поэтому я, в общем-то, предлагаю журналистам, и, Виктор, вас прошу в следующий раз создать круглый стол вместе с господином Нефедовым, с другими, потому что с РПР мы, например, тоже в очень хороших отношениях. Мы вместе двигаем наши законопроекты по детинизации от нашей коалиции. И за круглым столом, чтобы были действительно оппоненты, прийти к соглашению, чтобы все-таки этот законопроект прошел, а вот его не загубили, как и многие другие хорошие проекты. Спасибо. Андре, насправді ми неодноразово запрошували на круглі столи, які ми проводили в парламенті, і не тільки пана Нефьодова, да, і міністра економіки, першого віце-прем'єра пана Кубіва, і безумовно, і Максима Нефьодова, і експертів. Да. Ну, на жаль, вони жодного часу не знайшли можливість для того, щоб приєднатися до парламентарів, до виробників і мати таке, ну, відверте фахове обговорення. Тому ми в якій знаходимося в такій дивній заочній дискусії, да, ну, але я думаю, що це питання часу і безумовно ми це виправимо. Дякую. Будь ласка, пан Федін хотів прокоментувати теж. В отношении здесь было рекомендаций, спор в отношении рекомендаций ВТО, МВФ. Я не так давно прочитал одно очень интересное исследование, согласно которому, если мы будем выполнять все рекомендации МВФ, к 2022 году ВВП страны достигнет 150 миллиардов долларов. Это всего лишь 84% от уровня 2013 года. Как сказали правильно коллеги, у нас есть законодательные основы для того, чтобы в рамках соблюдения законодательства идти вперед. Нам надо новая экономическая политика. И закон «Купуй украинское» – это первый шаг в этом направлении. Спасибо. Дякую, будь ласка. Прошу. Центр економічної демократії. Питання до Дмитра Олійника і до промисловців інших. От наскільки сьогодні Міністерство економічного розвитку співпрацює, комунікує з нашими промисловцями? Чи воно комунікувало саме по цьому законопроекту, щоб почути потреби, якісь вимоги, думки наших промисловців? Наскільки є плідна ця дискусія? Як її можна було б, ну, не знаю, покращити? Чи сьогодні дійсно от чує потреби промисловців наше Міністерство економічного розвитку? Дякую. Давайте я буду говорити дуже простою людською мовою. Є посадові особи, є інституція, як Міністерство економічного розвитку. Наприклад, з першим віце-прем'єром та міністром економічного розвитку Степаном Івановичем Кубівим в мене є можливість спілкуватися як голові Ради Федерації роботодавців практично декілька разів на тиждень. Але я тут хочу не погодитися з колегами щодо, ну, наприклад, перший заступник Максим Нефьодов. Ми його запрошували і до нас на засідання Федерації роботодавців України для того, щоб провести професійну дискусію. Дійсно, на круглий стіл. Більше того, ми виступили з ініціативою. Маю надію, що Комітет Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва запросить офіційно
посадових осіб Міністерства економіки, наприклад, першого заступника Максима Нефьодова, який відповідає за промисловість, та заступника пані Микольської, яка відповідає за експортну політику, на фахову розмову вже в рамках комітету. І мені буде цікаво, яким чи прийдуть чи ні, я думаю, що не прийдуть. І, до речі, завтра в нас засідання сторони роботодавців національного рівня, ми знову ж таки запросили цих осіб подискутувати професійно. У мене є таке розуміння, що, скоріше всього, не прийдуть. Чому не прийдуть? Дуже зручно вкидувати в інформаційний простір, коли в Прозоро є, вважаю, що досить заслужено хороша репутація, що закон корупційний, закон для олігархів, тобто такими лозунгами спілкуватися, не на фахово, а лозунгами. І це в тому числі частина маніпуляції. Тому що коли маніпулятивно підмінюють місце реєстрації компанії і походження товару, то це зрозуміло, що це чиста маніпуляція. Та ми за те, що, в принципі, там люба іноземна компанія, яка локалізує тут в частині якоїсь виробництва товару в Україні, welcome. Ми будемо рости краще, як країна в цілому. І це ж сполучені сосуди. Це, наприклад, моя продукція. Будуть пити більше води, горілки, і слава Богу. Тому що, в принципі, коли будуть продаватися кораблі, коли будуть Сантур буде свою продукцію продаватися, ми всі будемо рости як економіка і як громадяни жити в більш заможній країні. Так от, фахової дискусії на рівні заступників і, відповідно, вже в цій частині як інституції, на жаль, немає. Більше того, наприклад, в нас є чітке розуміння, що по експортно-кредитному агентству пані Микольська блокувала вихід тих документів, які б започаткували роботу цієї інституції, а робили якісь такі, знову ж таки, маніпулятивні кроки щодо створення експортних стратегій, щодо створення офісів просування і так далі, тому подібне. Весь світ розуміє, як ефективно працювати на зовнішніх ринках, через які інструменти. А ми розробляємо стратегії і робимо маніпулювання. Тому я можу сказати, що ми зараз готуємо позови до суду щодо кримінальної діяльності та бездіяльності деяких посадових осіб Міністерства економрозвитку, в тому числі першого заступника пана Нефьодова і пані Микольської. Зустрінемося в суді. Дуже буде ефективно. Дякую. Дякую. Я, до речі, хотів би з цього приводу теж хотів би наголосити, що мені видається обурення Дмитра Миколаївича абсолютно обґрунтованим, да? Бо по моєму спілкуванню з виробниками, з промисловцями, ну і навіть по спілкуванню з колегами народними депутатами, то виглядає так, що вищі посадові особи Міністерства економіки, вони по суті саботують реалізацію промислової політики України і реалізацію інвестиційної політики, яка дозволила би залучити в Україну масштабні інвестиції в реальний сектор, створити робочі місця і стати більш незалежними від міжнародних фінансових інститутів. Тим більше, у мене є юридичні підстави, які свідчать про такі факти. Я неодноразово вже звертався до керівництва уряду з вимогою щодо припинення порушення законності, в тому числі щодо зірвання строків створення експортно-кредитного агентства в Україні. Воно досі не створено, хоча мало бути згідно закону, створено ще влітку цього року. Це дуже серйозне порушення закону, яке, я абсолютно переконаний, воно дійсно, так як каже Дмитро Миколаївич, воно не має залишитися поза увагою не тільки уряду, а й правоохоронних органів. Бо що таке експортно-кредитне агентство? В Канаді завдяки цій інституції створюються 63 мільярди доларів в ВВП. 63 мільярди доларів, можете собі уявити, в Канаді. Це співставно з ВВП України сьогодні. Це тільки завдяки оцій інституції підтримки канадійського експорту. Тобто завдяки цьому Канада продає по всьому світу готову продукцію, да, а нас перетворюють, вибачте, на націю гречкосіїв, да, і це в кращому випадку. Тобто сировинна колонія, да, тобто ми експортуємо за кордон сировину, людей, які не знаходять роботу, ще й гроші через систему державних закупівель. От нас, промисловців, виробників, парламентарів, парламентське лобі, це категорично не влаштовує. Тому тут мова не про особисті симпатії чи антипатії до якихось людей. Да? Ми всіх любимо, всіх поважаємо, але ми будемо вимагати дотримання закону і реалізації українських економічних інтересів. Дякую. Будь ласка, прошу, будь ласка.
Доброго дня, колеги. Мене звуть Вернівський Павло, компанія Capital Times. Хотів вас запитати таку річ. Ну, тут чув, що цінова преференція буде в розмірі 11%. Ось, і чув цікаву таку річ, що вартість грошей в Європі, наприклад, і в Україні, там в нас 20%, там в них 7%. Тобто, виходить, тих самих 13% вартості коштів ми все ж таки знову програємо в нас. Ну, якщо, наприклад, наш виробник захоче взяти кредит, там, ну, то він виграє преференцію в ціні, але в той же час, наприклад, він програє в коштах. Ну, тобто, в даному випадку, навіть із-за вартості грошей, то у нього такої немає. Потім ще інше питання. Ну, виходить, ми також все ж таки працюємо в міжнародній економіці, ну, світова торгівля взагалі, так? Там ж міжнародні корпорації працюють, які мають багатомільярдні обороти. Ось, у них за рахунок ефекту масштабу вони просто можуть навіть знижувати ціну, а деколи навіть демпінгувати, щоб завоювати внутрішній ринок. І знову ж таки, ціна 10% – це дуже мізерна порівняно з тим, що ми можемо собі, наприклад, навіть дозволити знижувати. Ну, ось. І третій момент – рівень локалізації. Чомусь, ну, взагалі, якось питання, чую, тут 20% вилунає. Ось, ну, насправді рівень локалізації – це ж, ну, доволі такий цікавий інструмент залучення інвесторів. А ми кажемо, що він тільки досягне до 40% до 2023 року. Чи може якось може пошвидшити? Тим більше ми бачимо, що в Америці за цей час них буде вже 75% локалізації. Ну, якось, ну, збільшити мається на увазі рівень локалізації, перепрошую. Спасибо за хороший вопрос. Я хочу зачитати поручение премьер-министра Украины, которое он дал 28.04 этого года в рамках гармонизации системы государственных закупок в Украине со стандартами ЕС, подготовить и представить на рассмотрение Кабинета министров предложение о внесении изменений в закон Украины о публичных закупках в части введения квалификационных критериев, основанных на стоимости жизненного цикла, удельного веса ценового критерия, ценовых преференций при закупке продукции национальных производителей, имеющих сложный или специализированный характер, долгосрочных контрактов при осуществлении закупки продукции, и которая является специализированной или инновационной. То есть вообще ничего нового в том, что сегодня в законе, как бы, уже нету. Неоднократно. Это второе поручение премьер-министра. И я не разделяю там оптимизм коллег, что товарищ Нефедов что-то не понимает. Он понимает. Он прекрасно понимает, что он делает. Он образованный, квалифицированный экономист. Он понимает, какой вред наносится стране, которая сегодня в состоянии войны, уничтожая ее промышленность. Этому есть определенные формулировки в Уголовном кодексе. И этому не надо стесняться. Страна, которая не имеет промышленного потенциала, не имеет шанса выбраться из той ситуации, которая есть. Это даже не Приднестровье. Вот все прекрасно понимают, что мы можем победить только если проведем экономическую войну. Я с вами абсолютно согласен о том, что 11%, нам не нужно идти здесь ни на какие уступки. У нас действительно сегодня чрезвычайная ситуация в экономике. Мы потеряли 50% нашего ВВП. Мы имеем 2500 долларов ВВП на одного работающего. Это предпоследнее место в Европе. Меньше у Болгарии. Ой, у Молдавии только. Украина имеет предпоследнее место. Мы не можем обеспечить свой жизненный уровень. То есть 10 тысяч долларов на одного работающего, это вообще-то такая отметка, ниже которой начинаются революции, митинги и так далее. Мы хотим с вами жить в спокойной, процветающей стране. Хотим понимать, какое у нас будет будущее. Я считаю, что сегодня отметка в районе 15-20% плюс уровень локализации, который вообще-то является абсолютной нормой, нормальной. И все это вписывается в понятие стоимость жизненного цикла, потому что наши чиновники должны вспомнить, за что им платят сегодня такие зарплаты, писать методики для каждых отраслей, какой должен быть уровень локализации. Я не говорю, что это нужно огульно взять для всех. Это действительно серьезнейшая работа. И мы с вами только вот катнули вот такой ком этим законом, да, и Национальный комитет в своих рекомендациях, которые выработал на основе работы экспертов и рабочих групп, которые должны полностью изменить экономику. Какой должен быть уровень локализации в каждой отдельной отрасли?
электротехническое, машиностроительное, приборостроительное и так далее. Какие мы имеем там преференции? Если мы ничего не имеем в этой отрасли, ну, может быть, надо его уменьшить. Если мы действительно имеем своих производителей, наверное, их надо защитить. Но и самое главное, ведь опыт мировой говорит о чем? Что благодаря этим мерам завтра эти отрасли будут конкурировать на мировом рынке. Это всего лишь временная мера для того, чтобы наши производители окрепли и завтра успешно конкурировали на мировых рынках. И все это понимают, что гораздо выгоднее забирать талантливых инженеров, ученых, рабочих, на которые страна потратила миллиарды, чем завтра покупать украинские товары. А мы с вами уже такие примеры имеем. Тот же товарищ Нефедов, когда премьер дал поручение рассмотреть вопрос представления Украины в Ганновере, недавно была выставка «Агротехника», огромная выставка, мировая, раз в два года проходит по сельхозмашиностроению. Вы все знаете о том, что в этом году создан механизм поддержки сельхозмашиностроения. Премьер об этом неоднократно говорил в виде компенсации стоимости и так далее. Это тоже механизм, кстати. Абсолютно прозрачный, некоррупционный, который выдается аграриям. И было предложение создать площадку Украины в Ганновере, где были бы представлены все украинские производители. И это площадка для переговоров с иностранными инвесторами, где мы бы говорили о инициативах, об условиях и так далее. И насколько мне было обидно, я был в Ганновере, видеть, что есть стенд Беларуси, есть стенд России, есть стенд Канады, есть стенд Америки, есть стенд Франции, но нет стенда Украины. Аграрной страны, где мы говорим, что мы собираемся собирать 100 миллионов тонн зерна. На самом деле, двигаясь такими темпами, мы просто будем выносить естественное плодородие почв вместо зерна за границу и продавать за валюту. Поэтому, и тоже, кстати, Нефедов написал ответ на письмо о том, что это нецелесообразно, и средств таких сегодня нет. Поэтому, как бы, есть много, на самом деле, сегодня фактов, которые говорят о том, что такие люди не должны работать в правительстве. Я абсолютно согласен с Дмитрием Николаевичем. Это мнение Федерации работодателей, мое убеждение как народного депутата, что этим людям не место в правительстве Украины. Дякую, Анатолій Масійович, будь ласка. Да. Я теж хочу подякувати за фахове питання. Більше того, в цьому питанні є частина відповіді вже. І підтвердити те, що сказав Анатолій Гіршвіт. Офіційно Федерація роботодавців України звернулася до уряду, прийняла своє внутрішнє рішення щодо невідповідності посадам Максима Міфодова як першого заступника Мінекономрозвитку та пані Микульської. А тепер продовження відповіді. В чому проблема урядовців і, наприклад, наш народних депутатів? Проблема в тому, що нами, як суспільством, маніпулюють. І я пробачаюсь, ну, це класик сказав, Стенлі Кубрик колись сказав, що великі країни ведуть себе як бандити, а малі країни ведуть себе як повії. Нами маніпулюють, і, на жаль, ми сьогодні невелика країна. Нас отак от ведуть в сировинну, в сировинне майбутнє країни з дійсно населенням 15 мільйонів. Копати лопатою руду і сапкою добувати рапс. А ми вважаємо, що це неправильно. І дійсно, в принципі, в країні є частина чиновників, я теж погоджуюсь з колегами в цій частині і з Анатолієм, що вони все розуміють. Вони просто виконують функцію, отримуючи від держави за наші кошти платників податків, отримуючи від держави зарплатню, а від грантових коштів ще собі добавочку, і вони виконують функцію зробити з нашої потенційно великої країни маленьку країну. Але ми цього не дозволимо, тому що ми теж багато чого розуміємо. І в вашому запитанні є наша частина відповіді. І, Валерій Вікторович, вибачайте, будемо на вас тиснути, щоб з тої сторони не було того тиску, що ой, давайте, можливо, погодимось на 11. А чому 11? Поки є 20, і давайте хай вони
хто там, Нефьодов чи хто, хай виходять на професійну дискусію по документам. І чому повинно бути менше? Я дуже хочу почути ці аргументи професійні, фахові. Чому повинно бути менше? Чому ми національну економіку, національний інтерес задля когось там повинні зраджувати? І я можу сказати, як сьогодні очільник Федерації роботодавців України, ми цього не дозволимо. І в тому числі, вибачайте вам. І більше того скажу, ще один момент. Колись в мене була дуже цікава розмова з одним з європейських комісарів, і з вашого дозволу я не буду говорити його прізвище, коли я йому показував економічну частину угоди з Європейським Союзом, чисто просто на цифрах. Ну, наприклад, що коли вона стартувала, угода про вільну торгівлю, 70% виключень. Ну, тобто тільки 25 товарів відсотків рухаються вільно. Більше того, там банани, примати, ананаси, те, що сертифікат походження моєї країни не дамо ніколи. І я йому задаю питання. Кажу, слухайте, шановний, це ж приниження країни. Це ж не паритетні економічні відносини. Ви ж в Європейському Союзі говорите про системи справедливості, там, вільних там, економічних відносин і так далі, і тому подібне. Відповідь була чудова, пам'ятаю до сих пір. Ваш же уряд це погодив. А потім ще додав після невеликої паузи. А чому ви не тиснете на уряд? І я зрозумів, що ми зробили велику помилку, приєднуючись до СОТ, підписуючи на таких умовах угоду про Європейський Союз. Сьогодні, по типу, так бути дуже скромненьким, і, можливо, там дійсно там зважимо на якісь там, хто кричить в Фейсбуці, зважимо, можливо, десь знайдемо компроміс в відсотках там і так далі. Ні. Тому що це національні інтереси. Якщо бачите корупційні інтереси, ми тут всі сидимо, всі налаштовані на те, щоб корупції в державі не було. І, до речі, корупція в них, а не в нас. Корупція в Міністерстві економіки, корупція в чиновника, який підписує ту чи іншу справочку і так далі, тому подібне. І ще одне, Віктор, я пробачаюсь. І ми десь місяць назад Федерація роботодавців України проводила дослідження 2001 керівника і власника підприємства. Одне з запитань звучало таким чином, що сприяє найбільшій тінізації економіки України. Так от, на другому місці з 10% було бажання бізнесмена собі створити більш сприятливі неконкурентні умови, щоб виграти конкуренцію. А на першому місці було більше 40% – це створення державою умов для тінізації економіки. Тобто стоїть шлагбаум, поки ти мзду не заплатиш, ти його не пройдеш. Тому корупція в них, а не в нас. Є питання до закону, от він тут є. Будь ласка, який пункт, як написати, яким чином знайти відповідь. Якщо ні, до побачення, зустрінемося в суді, якщо не можемо зустрітися так. Дякую. Дмитро Миколаївич, дякую за вашу принципову позицію. Я переконаний, що ми цю ініціативу доведемо до реалізації повноцінної, до прийняття парламентом і через тиск промисловців, і через мистецтво політичної роботи і компромісу, бо ми розуміємо, що це дуже складно прийняти будь-який такий фундаментальний закон в другому читанні, але ми знаємо, як це зробити, я впевнений, що спільними зусиллями ми це зробимо. У мене ще питання від видання діла UA, вони прислали, навіщо такому прозорому законопроекту така складна формула. Формула. Ми звернулися для того, щоб зняти всі питання по цій математичній складовій, на якій дуже багато, на жаль, теж штучних маніпуляцій. Ми звернулися до Інституту математики Академії наук. Вони надали свої фахові рекомендації, як викласти формулу в найпростішому вигляді. Да? І ми її зараз вносимо як поправку до другого читання на законопроект. Тому жодних питань щодо математичної складової немає. А зміст формули дуже простий. Ми просто порівнюємо українські складові собівартості з загальною виробничою собівартістю. Да? Будь-яке підприємство веде цей облік, нічого нового там немає. І пан Громика про це казав, і Анатолій Масійович казав. Тобто, і це сьогодні працює при експорті, при отриманні сертифікати Євро-1. Це сьогодні працює при частковому відшкодуванні вартості сільхозтехніки. Це те, чим якраз займався і запроваджував це Анатолій Масійович в Кабінеті міністрів через постанови Кабміну. Тобто, механізми сьогодні є, і жодні дискусії про такі процедурні питання, вони не заслуговують насправді. Справді,
великої уваги. Більш того, на жаль, розповсюджуються цілеспрямовані міфи про якісь там 23 довідки, що це буде складно, що це буде неможливо. Да? Візьміть самі законопроекти, подивіться, жодного слова там немає. Ні про 23, ні про 13, ні про 3 довідки. Тобто це є просто штампи, це є просто вигадки, які спеціально розповсюджують для того, щоб люди, які в цьому не розбираються, не знайшли для цього часу, щоб вони подумали, о, там щось складне, погане, ми не будемо в тому розбиратись, краще не треба експериментувати. Да? Тобто ви бачите, що законопроект дуже якісний, він в інтересах України і українців, і ми маємо дуже серйозні наміри і дуже серйозне парламентське лобі і лобі виробників для того, щоб провести цей законопроект, бо підсумовуючи, це знов-таки, це нормалізація торгівельного балансу країни, це більше робочих місць в Україні, це замовлення для підприємств, які працюють в Україні, це значить міцніша гривня, це значить стримування інфляції. Тобто я хочу подивитися, хто відкрита буде, не заочно десь, а відкрита буде проти цього дебатувати. І ми готові це робити на будь-якому рівні. Шановні колеги, я дуже дякую вам за увагу. І у вас є роздатковий матеріал. Будь ласка, якщо є якісь питання, звертайтеся, є контакти, будемо раді вашим пропозиціям. І висвітленню максимальному цього питання. Спасибі.